Середній рівень заробітної плати на Тернопільщині на передостанньому місці в Україні. У листопаді минулого року, за даними Головного управління статистики в Тернопільській області, він становив майже 6 тисяч гривень. Нижчу заробітну плату статисти зафіксували лише у Чернігівській області. На Тернопільщині майже відсутнє промислове виробництво. Саме це головна причина такого низького рівня зарплати, каже доктор економічних наук Михайло Лучко. Інша причина, вважає професор, висока офіційна зарплатня для тернополян невигідна, адже багато людей можуть втратити субсидії. Тернопільська область впродовж усієї незалежності України була областю депресивною, тобто дотаційною, і, як правило, надходило сюди дуже велике фінансування із державного бюджету. Основна причина цього, що в Тернопільській області відсутнє промислове, практично відсутнє промислове виробництво. Друга причина – це лежить в більш площині психологічній, я би сказав, навіть у ментальній. Невигідно сьогодні більшості населення Тернопільської області офіційно отримувати велику заробітну плату. Чому? Тому що значна кількість громадян, мешканців Тернопільської області отримують субсидії. Середній рівень заробітної плати в області займає у всеукраїнському рейтингу другу сходинку з кінця. Однак темп росту середньої зарплати серед регіонів України лідирує, стверджує начальник Головного управління статистики у Тернопільській області. Торік найвищу зарплатню отримували працівники установ Державного управління і оборони, а також фінансової та страхової діяльності. Середня заробітна плата штатного працівника підприємств, установ і організацій області з кількістю найманих працівників 10 і більше осіб в листопаді 2017 року становила 5956 гривень. Це в 1,9 рази вище рівня мінімальної заробітної плати, яка діяла в 2017 році. Ну, всі ми знаємо, що це 3200. Порівняно з жовтнем 2017 року заробітна плата зросла на 3%. Якщо порівнювати з листопадом 2016 року, то ця цифра становить 51%. І слід зазначити, що це є найвищий темп росту серед регіонів України. Ми запитали тернополян, чи задоволені вони своєю заробітною платою, та наскільки важко на Тернопільщині знайти високооплачувану роботу. Напевно, що за рахунок того, що в нас немає стільки робочих місць, ну я знаю. А що я думаю? Мені здається, хто хоче працювати, то працює і знаходить таку зарплату і роботу, як хоче. І хто хоче заробити, то заробить. То все погана зарплата, не знаю. Як кому подобається, так і працює. Зараз проблема в тому, що немає людей набрати на роботу. Люди повиїжджали по світах, по Португаліях, по Італіях. Так що проблема в тому, що нема людей, а зарплата є. Зарплату можна знайти місце, де отримати по 10, по 12, по 15 тисяч. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.